Кожній церкві по наряду поліції. Усе через підвищення заходів безпеки на Великдень. 25 тисяч українських правоохоронців пильнуватимуть громадський порядок на травневі свята. Вже зараз силовики переведені на посилений режим чергування. Найбільша увага прикута до Одеси, де 2 травня згадуватимуть трагічні події дворічної давності. В місті помічені броньовані автомобілі Нацгвардії, які курсують дорогами. Думська площа в Одесі приходить під посилений нагляд силовиків. Мерія та інші урядові будівлі відтепер під пильною охороною поліції та Національної гвардії. Від сьогодні силовики працюватимуть у посиленому режимі, перевірятимуть підозрілих, агресивних людей з рюкзаками та сумками. Добрий день, шановні колеги. 4 генерали та Хатія Деканоїдзе звітують про рівень готовності. Якщо це потрібно для забезпечення правопорядку наших громадян, ми будемо всі засоби застосовувати. Силовики переконують, кривавого травня в Одесі більше не буде. 2014-го масові заворушення забрали життя 40 людей. Конфлікт розпочався між євромайданівцями, футбольними вболівальниками з одного боку та проросійськими активістами з іншого. Сутички почалися у центрі міста і згодом перейшли на Куликове поле. Через підпал штабу сепаратистів у будинку профспілок загинула більшість людей. В Одесі буде задіяно около 3000 чоловік. Це 1500 чоловік місцева поліція. І ще ми відправляємо людей, підрозділення національної поліції. І ще гвардія там задіяна, теж гарнізон Одеси і з інших областей. Так що я впевнена, що ці сили абсолютно будуть хватати для того, щоб забезпечити правопорядок. В Міноборони та СБУ повідомляють про навчання силових структур. Одеса готується відбивати напади терористів. Журналістів до навчань спецпідрозділів не підпускають, пояснюють, що ворог не дізнався зайвого. Кордони з моря теж прикриватимуть. Буде задіяно 8 тактичних груп кораблів і катерів для прикриття уразливих напрямків. Ми посилюємо контроль за виходом маломірних і малих плавзасобів. Під час великодніх свят прикордонники тимчасово спрощують перетин кордону для місцевих жителів. В зоні антитерористичної операції роботу контрольно-пропускних пунктів обіцяють подовжити на годину вранці та ввечері. Ігор Бондаренко, Сергій Осечук, Віталій Дорощенко, Спецкор 2+2.